Мої вітання. Ви дивитесь столичні телевізійні новини. У студії для вас працює Олександра Роздорожна. На події на Сході. За минулу добу в зоні АТО двоє українських військових загинули, ще двоє отримали поранення. На Луганському напрямку протягом години тривала перестрілка в районі Трьохізбинки. При цьому окупанти застосували 82-міліметровий міномет. А на Маріупольському напрямку сили АТО відбили напад ворожої диверсійно-розвідувальної групи під Новотроїцьким. Також путінські похвостачі здійснили дві провокації під Мар'їнкою. Донецький напрямок, як і раніше, епіцентром бойових дій залишається Авдіївка. Минулої доби окупанти неодноразово застосовували важке озброєння. Це міномети різних калібрів, танки, БМП. Також було зафіксовано постріли із гаубиці калібром 152 міліметри. Вогонь вівся з Ясинуватої та її околиць. До зали Донецького суду Ростовської області не пустили після перерви прес-секретаря президента України Святослава Цегулка, народних депутатів та консулів України. Як повідомив Цегулко у Фейсбуці, нашу делегацію не пустили без жодних пояснень. Тим часом адвокат української льотчиці Надії Савченко Микола Полозов повідомив, що суддя Степаненко продовжив оголошувати мотивувальну частину вироку з показами свідків звинувачення. Нагадаю, сьогодні російський суд почав зачитувати вирок у справі української льотчиці. Передбачається, що ця процедура триватиме 2 дні. Військова прокуратура розслідує понад 100 кримінальних проваджень, об'єднаних в 400 томів, щодо розв'язання Росією війни проти України. Ці матеріали передадуть до Міжнародного кримінального суду. Про це на прес-конференції повідомив заступник генпрокурора, головний військовий прокурор Анатолій Маціос. За його словами, півроку тому було створено управління з розслідування злочинів проти основ нацбезпеки України. Наразі встановлена кількість потерпілих, їх більше 9 тисяч осіб. До суду направлено 27 обвинувальних актів, 7 з яких стосуються 8 громадян Росії. Віталій Кличко відвідає Нідерланди, щоб напередодні референдуму розказати про Україну. Мер Києва запланував візит разом з братом Володимиром на 22-23 березня, аби підтримати імідж нашої країни напередодні консультативного референдуму стосовно ратифікації угоди про асоціацію між Україною та ЄС, який відбудеться в Нідерландах 6 квітня. Міський голова зазначив, що сьогодні там потужно працює російська пропаганда, яка сіє нісенітниці і міфи, агітуючи людей проголосувати проти ратифікації угоди про асоціацію. І хоча парламент Нідерландів затвердив угоду, думка пересічних громадян в демократичному суспільстві дуже важлива. Також Віталій та Володимир Кличко дадуть інтерв'ю провідним європейським ЗМІ та візьмуть участь в телеефірах. На з 1 травня українцям підвищать соціальні стандарти на 6%. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на позачерговому засіданні уряду доручив Мінсоцполітики терміново підготувати постанову Кабміну, яка дозволить автоматично підняти пенсії та зарплати без зайвих бюрократичних процедур. Він зазначив, що це лише перший етап підвищення соцстандартів. Загалом цьогоріч вони мають зрости на 12% і компенсувати ріст цін і тарифів у 2016 році. Я прошу терміново підготувати постанову Кабінету міністрів України про підвищення соціальних стандартів на 6%. Це перший етап. А загалом протягом року у нас буде підвищення 12%. Постанова, яка би передбачала автоматичне підвищення без підписання сотень наказів різного роду профільними міністерствами. Щоб ми оперативно прийняли цю постанову, а Міністерство фінансів має відповідні ресурси в державному бюджеті для того, щоб вже з травня місяця почати виплачувати підвищені соціальні стандарти громадянам країни. Напередодні Всесвітнього дня водних ресурсів активісти вирішили привернути увагу міської влади до становища водойми, що столиці. Громадська організація закликала зупинити забудову прибережних смуг, незаконний видобуток піску з озер та річок, а також повернути Києводоканал у власність громади. Свої вимоги активісти передали до міської адміністрації. Ми передали, від нас прийняли, зареєстровано, і ми найближчим часом будемо мати зустріч. У Києві дуже величезні втрати питної води. У Києві потребує реконструкції Дніпровська водопроводна станція, яка зношена на 80%. Деснянська вже зношена на 50%. Очисні споруди Бортничі вже на 100% обладнання зношено. Треба звертати на це увагу.
Цієї ночі прибирати столичні дороги виїхали 124 машини «Київавтодору». Спецавтівки обробляли вулично-дорожню мережу матеріалами проти ожеледиці, а працівники посипали тротуари, зупинки громадського транспорту, підходи до підземних і надземних пішохідних переходів та станції метро. Загалом протягом доби було використано майже 500 тонн солі та більше 200 тонн піщано-соляної суміші. Наразі автодорівці продовжують чергування у посиленому режимі, щоб у разі ускладнення погодних умов забезпечити належний стан вулиць та доріг міста. Киянам пропонують пройти безкоштовне обстеження на туберкульоз. 22 березня біля Центру первинної медико-санітарної допомоги Дарницького району, що на вулиці Бориспільській, 30А, працюватиме цифровий пересувний флюорограф. Медогляд проводитимуть з 9 ранку до 5 вечора для усіх охочих. А крім діагностики стану легень, кияни та гості столиці зможуть пройти безкоштовне анонімне тестування на ВІЛ-СНІД та проконсультуватися з лікарями-фтизіатрами. На зараз на НСК Олімпійській зібралася чи не найбільша кількість українських рекордсменів. Що саме там відбувається, розповість наша кореспондентка Любов Кукла. Більше детальну інформацію про неї ми зможемо дізнатися вже в наступному випуску. Ну а зараз, після випуску СТН, в ефірі телеканалу «Київ» зустрічаєте Альону Горячу з програмою «Громадська приймальня». Вітаю, Альона, хто завітає до тебе в студію та про що йтиметься? Так, Саша, вітаю тебе дуже. Я хочу сказати, що сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради Дмитро Гордон, представник депутатської фракції «Солідарність», член постійної комісії Київської міської ради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Я хочу зазначити, що пан Дмитро, він опікується округом номер 76 у Подільському районі. Тому, будь ласка, всі жителі Подолу, ми вже чекаємо ваших дзвінків. І, звичайно, всі, хто хоче поставити запитання панові Дмитру як депутату Київської міської ради, ми так само будемо на вас чекати. Саша. Дякую, Альоно. Ну, а на сьогодні у мене все. Більше новин дізнаєтесь о 17:00. Зараз зустрічаєте Романа Сагая з новинами спорту. Моє вітання. Настав час новин спорту на телеканалі «Київ». Трьома матчами у неділю завершився 19-й тур у чемпіонаті України з футболу. «Олімпік» розійшовся миром з Волинню. Дніпро здобув гостьову перемогу у Львові. А київські «Динамівці» у центральному матчі туру на Олімпійському здолали «Зорю» 1-0. Перший тайм зіграли дуже добре, я вважаю. Практично не дали шансів київлянам. Ну, не припомню, щоб опасні моменти були. Так же, як і у нас, там була стратегія ігри десь від оборони на контратаках. Перший тайм вдався, а другий десь Київ все-таки дожав. Я рад, що ми не збились на навали. Во другому таймі намагалися розшатати цю оборону і заслужено, я думаю, забили м'яч. Не створили такого кількості моментів, як звичайно ми створюємо в домашніх іграх, але, мабуть, це заслуга «Зорі». Я поблагодарив ребят, тому що, дійсно, ця гра була навіть не за 6 очков, а більше. Після 19 турів «Динамо» залишилося одноосібним лідером. «Шахтар», не виходячи на газон, зберіг відставання від лідера. Він мав зустрітися з запорізьким «Металургом», але оскільки останній знявся зі змагань, гірники не зіграли. Їм автоматично нарахували 3 очки. Баскетболісткам Франківська вдалося взяти реванш у київських «Динамівок» за поразку 2 тижні тому у півфіналі Кубка України. Обидві команди наразі в національній першості входять до групи лідерів і ведуть боротьбу за вигіднішу позицію у плей-офф. Гості у столичному протистоянні від самого початку захопили ініціативу, грали дуже агресивно у захисті та під щитами і майже постійно вели у рахунку. Киянки не відпускали суперниць далеко. У середині завершальної чверті навіть вийшли уперед. Але в останні хвилини зустрічі більш точними при завершенні атак були івано-франківські баскетболістки. І їм вдалося здобути таку важливу і принципову перемогу. 75-72. Тепер «Динамо» у турнірній таблиці третє. Франківськ – четвертий, але за втраченими очками у них паритет. Я хочу подякувати своїй команді, яка зібралася і кінцівку відіграла відмінно і заслужила цю перемогу. Водночас хотілося б сказати, що «Динамо» – достойний суперник. І я думаю, що все вирішиться в серіях плей-офф. Ми, в общем-то, потеряли дуже важливе очко
Где-то надо будет его искать, где я не знаю. Вот. Будем стараться, как говорится, остаться попасть в эту зону плей-оффа, а дальше посмотрим, как жизнь покажет. На цьому все. Будьте здорові!